Алкоголь з молоком матері. Такою їжею нагодувала своє 9-місячне немовля – 26-річна жінка. Мешканка Апостолового приїхала до Кривого Рогу 3 місяці тому сама з неблагополучної сім'ї. Від алкоголю свого часу померли її батьки, дитину виховує одна. Та не надто дбає про маля. З отруєнням алкоголем немовля потрапила до лікарні. У справу втрутилися соціальні служби та поліція. Лікар повідомила про те, що алкоголя не настільки було багато в організмі матері. Сама мати сказала про те, що вона випила літр пива, але по ознакам алкогольного сп'яніння було явно видно, що вона більше алкоголю випила, тому що була хитка хода, невнятна мова. Тепер матір будуть перевіряти соцслужби, в яких умовах проживає дитина. І якщо буде виявлено, що умови неналежної якості, то матір можуть лишити материнських прав. Це дуже серйозно.